Дорогі друзі, дуже дякую вам за зустріч. Перш за все, я хотів вас подякувати. Подякувати за принципову, патріотичну позицію української журналістики. Абсолютно більшість не просто об'єктивно висвітлює сьогодні події як в зоні антитерористичної операції, так і всередині країни, а намагається уникнути і захистити нас від тої інформаційної війни, яка сьогодні розв'язана проти України. Бо насправді перемога кується і війна виграється не тільки в зоні антитерористичної операції, а виграється в боротьбі за уми людей. І дуже важливо, що на сьогоднішній день ми бачимо в лівому віконці кожного каналу український прапор, позицію щодо України єдина. Не піддаємося на провокації, які постійно намагаються проштовхнути щодо ситуації в зоні АТО, щодо внутрішньої кризи. І я хотів би не лише вам, а всім українським журналістам висловити абсолютно тверді і чіткі слова подяки за цю відповідальність і за цей патріотизм. Друге, я запросив вас для того, щоб ми з вами поговорили про те, про вчорашні події в парламенті. Бо насправді вчора відбулося дуже важлива, маючи велике значення подія, бо вчора нам вдалося уникнути дуже жорсткої політичної кризи, коли 305 і 306 народних депутатів голосують за те, щоб наші Збройні Сили мали надійне, фінансове, матеріально-технічне забезпечення для того, щоб ефективно проводити антитерористичну операцію і забезпечувати перемогу, коли Верховна Рада голосує за те, щоб ми змінили податкове законодавство і забезпечили скорочення дефіциту бюджету, які дозволяють, власно кажучи, забезпечити не лише фінансування армії, а й відновлення звільнених від окупації міст Сходу України. Це теж є боротьба за уми людей. Я думаю, що це є дуже доброю ознакою відповідальності парламентарів. Проголосовані закони мені доповідають, що вони 40 хвилин тому були підписані Турчиновим. Зараз вони їдуть в адміністрацію президента, і я негайно одразу вже їх підпишу, і сьогодні ж вони будуть оприлюднені і введені в дію. Тобто це може статися навіть під час нашого інтерв'ю? Якщо вони встигнуть. Ну, я обіцяю вам, що навіть якщо не встигнуть, це буде сьогодні. Я також хотів вам повідомити, що війна не є приводом для того, щоб відкладати реформи. Вчора ввечері мною був підписаний закон про освіту. Я вважаю, що це є надзвичайно важливий закон, який переводить нашу освіту, яка має дуже добрі традиції, але величезні проблеми, з радянської моделі до європейської моделі. Свого часу я долучився до розробки цього закону. І незважаючи на шалений опір, який сьогодні чинився щодо прийняття цього закону, я хочу привітати всіх освітян, хочу привітати всіх, хто буде мати можливість навчатися, що закон, який дає величезну широку автономію вищим навчальним закладам, одночасно підвищуючи їх відповідальність за якість освіти, сьогодні вступить в дію. І це є також, на мою думку, надзвичайно важливо. Третя позиція, яка вчора також знайшла своє підтвердження, це те, що, незважаючи на те, що запущений механізм дострокових парламентських виборів, парламент підтвердив свою дієздатність. І вчора, більше того, за моєю ініціативою, ми провели нараду з більшістю керівників фракції, керівництвом Верховної Ради, керівником уряду, і домовилися про те, що дострокові парламентські вибори будуть навіть наближені. Якщо буде знайдений компроміс по внесенню змін до закону про вибори народних депутатів, у нас немає часу на розкачку. У нас немає часу терпіти, поки недієздатна
Верховна Рада, яка була де-факто заблокована там, регіоналами, комуністами, одіозними фігурами з минулого, щоб 45-мільйонна країна чекала цих змін. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день вже воля українського народу матеріалізована. І як тільки з'являться конституційні підстави для цього, жодної хвилини я не буду чекати. І український народ нарешті отримає право на чесних, прозорих виборах до Верховної Ради обрати новий парламент. Я думаю, що ми перейдемо до запитань. Шановні чоловіки, якщо ви не заперечуєте, ladies first. Давайте я. Ми дадемо право жінці. Давайте почнемо з того, про що ви наголошували. Механізм запущено, ви сказали. А перевибори до Верховної Ради, вони будуть? Вони є на порядку денному? У зв'язку з цим маленьке підпитання, як передвиборча кампанія, навіть, бодай, скорочена, вплине на проведення антитерористичної операції. І головне питання, Петро Олексійовичу, чого ви чекаєте від нової ради? Чи вірите ви в те, що зміни складу будуть кардинальні, якісно нові? А чи можемо ми знову зіштовхнутися з тим фактом, що зміни ці будуть косметичні, що знову переможе популізм і внутрішньополітичні розборки? Якщо так, тоді, відповідно, якою буде виборча система, які ви будете ініціювати зміни в виборче законодавство, як вони повинні проводитись? Дуже дякую, Ліда, за запитання. Перша позиція. Хочу нагадати, що два тижні тому у багатьох були величезні сумніви в самої можливості факту дострокових парламентських виборів. І той факт, що цей механізм запущено, свідчить про те, що президент, частина депутатів намагається жити по-новому. В чому це полягає? Коли у нас народилася нова країна, ключовим відмінністю цієї країни є те, що влада більше не є відгородженою від народу. Навпаки, влада відчула і демонструє свою залежність від народу, від того, чого бажає суспільство. Останнім часом оприлюднені на цьому тижні соціологічні дослідження доводять, що 82% людей не просто підтримують, а вимагають дострокових парламентських виборів. Вважають, що це є абсолютно необхідна умова для модернізації країни, для перезавантаження влади. Це найбільш ефективний механізм люстрації, коли люстрацію проводять ні ті чи інші призначені представники, частина з яких є або рейдерами, або самі є корупціонерами, або це просто механізм внутрішньополітичних розборок. А запускається механізм люстрації або перезавантаження, коли єдиний носій державної влади, народ України, визначає склад майбутнього парламенту. Друге, я не бачу жодної небезпеки, бо український народ довів свою зрілість і відповідальність під час президентських виборів, коли за один тур було обрано президента і в дуже короткий термін. І сьогодні також мені приємно, що підтримана ініціатива щодо скорочення парламентської кампанії були. Я впевнений, що будуть обрані абсолютно нові лідери. Чого я чекаю від парламентської кампанії? Чого сьогодні країна конче потребує? Що нам потрібно для перемоги? Єдність. Ми сьогодні не маємо допустити внаслідок парламентських виборів жорсткої внутріполітичної кризи. І я впевнений, що нам вдасться цього уникнути. Принаймні, я, як президент, буду все робити для того, щоб це забезпечити. Чого чекаю в результаті? Потужної, ефективної, прозорої, нової, з новими обличчями, проєвропейської, антикорупційної, проукраїнської більшості. Відповідальної більшості, яка зможе проводити реформи. Змістовна частина цих реформ не підлягає обговоренню. Вони викладені в угоді про асоціацію. Політична сила, яка іде, об'єднана політична сила на ці вибори, має взяти на прапор не популістські обіцянки, а вистраждані, в тому числі і вистраждані українським народом, програму реформ, модернізацію України, яка дозволить сьогодні отримати Україні перспективу членства в Євросоюзі. Яка нарешті запустить механізм, який я обіцяв виборцям – безвізовий режим до Євросоюзу. Друга позиція. Я не знаю, як працювати з парламентом, де половина парламенту не голосує за визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Я не знаю, як дійсно працювати з парламентом, де величезна частина є п'ятою колоною, яка керується з-за кордону.
цілі фракції. І небезпека цього лише б зростала. І тому відповідально ставлячись, в тому числі до питань національної безпеки, ми приймаємо це надзвичайно важливе для України рішення. І я як президент його 100% підтримую. Лише невелике уточнення, можна? А все ж таки мова йде про відкриті чи закриті списки. Ви кажете про нові обличчя у Верховній Раді, і люди повинні бачити ці обличчя. Так кого вони обиратимуть? Це не просто. Якщо питання, це залежить, це просте питання. Поясніть, який варіант ви вважаєте оптимальним для України? Це просте питання. А який буде реальний? Насправді, це, дивіться, парламент це завжди мистецтво компромісу. Те, що вчора вдалося отримати 305-306 голосів, це вперше. Мені довелося стільки працювати над проведенням цих двох законів. Бо це символ уникнення політичної кризи, урядової кризи і парламентської кризи. І я дуже щасливий, що нам вдалося цього уникнути. Так само і закон про вибори. Я маю абсолютно своє тверде переконання, який закон є оптимальний. Це пропорційна система з відкритими списками. Компроміс буде досягнутий в Верховній Раді? Це поки що питання відкрите. Бо попереду тиждень, коли ми домовилися, що парламентська комісія за участю президентського представника в парламенті опрацює виборчу систему. Але недосконале виборче законодавство, яке дехто хоче використати для того, щоб відкласти вибори, пояснюючи, що тут почекаєте, куди нам торопитися? Нам треба спочатку поговорити про виборчі закони, потім про виборчі списки, потім про все. Давайте ще рік почекаємо в цих розмовах. Україна не має часу на розмови. Тому не домовляться про пропорційну систему відкритими списками, нехай йдуть на пропорційну систему. Взагалі не здатні домовитись. Будуть обиратися там так, як законодавство є зараз. Але вибори відбудуться за любої погоди. Якщо можна, ви щойно казали про компроміс, але він має межу компроміс. І я хотів би запитатися про люстрацію, пане президенте, де вона? Ви думаєте, що от перевибори є вся люстрація? Ви відноситесь до люстрації як такої не дуже? Ні, ну звичайно, що ні зробить. Парламент є вищим законодавчим органом країни. Іншого механізму люстрації, коли той чи інший депутат буде намагатися, от ми цього позбавили депутатських повноважень, бо парламент насправді здійснив дуже страшні злочини. І закони 16 січня, яким намагалися перетворити Україну в авторитарну тиранію, ці злочини не мають терміну давності. І обов'язково вони будуть розслідувані. Але перевибори – це є найкраща, найефективніша форма люстрації не тільки парламенту, а й політичних сил. Яким чином? Я пишу волею народу. Я пишаюся тим, що за мого президентства вперше за часів незалежності України фракція комуністичної партії перепинила своє існування. Я сподіваюся, що українці є дуже відповідальними виборцями. І внаслідок виборчої кампанії фракція комуністичної партії демократичним шляхом зникне з політичної карти України. Дивлячись, який буде політичний бар'єр, знову таки, проходження Верховної Ради. Дивіться, навіть якщо це буде залишиться цей бар'єр в 5%. Третя позиція. Бо це п'ята колона. І сьогодні українці все це зрозуміли. Третя позиція. Це лише люстрація парламенту. Якщо ви візьмете те, що на сьогоднішній день конче потребує країна, ну, наприклад, люстрацію в міліції. Це те, від чого вили всі, не лише підприємці, не лише захисники там, прав людини і громадські організації. Це був тягар, який і залишається, до речі, не тільки був, а й залишається тягар, який неможливо змінити лише призначенням нових облич керівників обласних управлінь внутрішніх справ. Нам на сьогоднішній день косметичні зміни в цьому не допоможуть. Міліція не може сама себе реформувати. Має бути новий закон про поліцію, нові її функції, нові її права і нові обличчя в тому числі. Подивіться, я звертаю вашу увагу, що в керівництві правоохоронних органів Донеччини ми бачимо, що 90%
відмовились проходити перевірку на детектор брехні, зрадили країну або добровільно звільнилися з органів внутрішніх справ. Да, це просто був таке, знаєте, лакмусовий паперець, як таке випробування, яке вони не пройшли і не подолали цей тест. Але я впевнений, що цього перезавантаження потребує вся правоохоронна система, судді. Подивіться, ми ж нібито були певні вимоги громадських організацій щодо обов'язкового голосування закону про люстрацію суддів. Ви це пам'ятаєте. Подивіться, до чого це призвело. Суддям доручили самих себе люструвати. Це дитячі підходи до непрофесійні абсолютно, до питань перезавантаження судової гілки влади. І судді через тиждень переобирали старих тих самих керівників і суддівській владі насправді нічого не змінилося, а нібито вони пройшли люстрацію. Реформа суддівська чітко прописана в угоді про асоціацію. Треба робити дві речі. З одного боку, це є незалежність судової гілки влади, з іншого боку, невідворотність притягнення до відповідальності у випадку винесення неправосудних рішень. Комбінація цих двох факторів плюс дуже ефективна співпраця з Європейським Союзом дає позицію щодо перезавантаження суддівської гілки влади вже новим парламентом. Новим парламентом, бо не взлітає це. Ну, ще раз кажу, коли мова йдеться про високе почуття, про патріотизм, про армію, ще вдається. Коли йдеться про конкретні секторальні реформи, приватні або відомчі, або лобістські інтереси переважають. Чому? Або така була система в 2012 році. Так обрали, такий склад парламенту. В чому головне протистояння, в чому головна проблема? Цей парламент більше нікого не представляє. Він не представляє людей, які сьогодні є носієм державної влади. Пане президенте, але якщо йти за такою логікою, то не представляють людей, настрої змінилися в суспільстві, і місцеві ради. Це набагато більше, ніж парламент. І якщо питання з парламентом уже практично вирішено, ми так відчуваємо, то що робити із місцевими радами? І де? Лунають пропозиції, от, мовляв, на Луганщині і Донеччині потрібно переобрати місцеві ради. Але якщо так зробити, це лише підтвердить тезу про загальне негативне ставлення київської влади саме до Донбасу. Ні. Коли ми говоримо про реформи, ключовим елементом реформи є конституційна реформа. Ключовим елементом конституційної реформи є децентралізація влади. Вперше президент, який був обраний, не натягує на себе повноваження. Бо на сьогоднішній день президент має величезні повноваження щодо місцевого самоврядування. Воно фактично позбавлено повноважень, бо президент призначає голову обласної державної адміністрації через механізми контролюючих управлінь, промисловості, економіки, сільського господарства, внутрішньої політики, соціальних і всіх інших. І через де-факто реалізацію владних повноважень він підмінає місцеві ради. І фактично будь-який парашутист з Києва, який має там статус керівника обласної або районної державної адміністрації, уособлює всю владу. І це неправильно. Влада має належати громаді. Громада має обирати депутатів, депутати обирати керівника виконавчого органу. І все. А президент лише відповідає за цілісність країни, за захист суверенітету і дотримання законів. І гарантом Конституції. Коли тому за вашим відчуттям? Я запропонував парламенту новий проєкт Конституції. Я дякую парламенту, він включив його до порядку денного. Також великою кількістю голосів. А потім, незважаючи на те, що я попросив створити Конституційну комісію і перейти до обговорення, цей конституційний процес був заблокований. Я впевнений в тому, що запущений процес перезавантаження парламенту, одним з перших питань, які буде займатися нова Верховна Рада, це буде реформа Конституції. І як тільки буде прийнята нова Конституція, децентралізацію, оскільки місцеві ради отримують нові повноваження, це буде причиною
дострокових виборів місцевої влади з новими повноваженнями. Бо люди мають проголосувати, кому саме вони надають ці повноваження. І це будуть не лише Донецьку і Луганську. Це буде по всій країні в один день. До речі, стисло, там яка буде система? Пропорційна з відкритими списками? Чи все ж таки там є місце для мажоритарки? Я впевнений в тому, що громада повинна мати в тому числі і мажоритарний компонент. Бо там якраз людина, в тому-то і сенс, щоб громада і депутат від неї були максимально наближені. Для того, щоб депутат не втрачав зв'язок. І питання відкликання, коли громада буде мати право відкликати депутатів. А більше того, якщо депутати і рада порушить Конституцію, прийме рішення відділитися, зробить там наступ на конституційний устрій після рішення Конституційного суду, який підтвердить це, і президент буде мати право звернутися до громади з проханням переоберіть. І не помиляйтеся, бо тільки народ має право на сьогоднішній день визначати і делегувати державну владу. Князів там не отримаєте? Саме тому є і представник президента, для того, щоб у нас не з'явилося там 20 з лишнім нових Межигір'ї, 20 з лишнім маленьких Януковичів, з 20 з лишніми можливими зонами антитерористичних операцій. Цього не буде. І президент буде виступати гарантом цього. Бо саме в цьому полягає відмінність від проєкту федералізації, яким хотіли просто розірвати країну. Я, як президент, несу відповідальність за її цілісність. Пане президенте, давайте про найнеприємніше, напевно, про Росію. Да? Нещодавно в Гаазі ЮКОС відсудив у Москві 50 мільярдів доларів. Почали лунати думки, що це може стати непоганим прецедентом для України. Коли ми подамо позов до Гааги з приводу анексії Росією Криму, які шанси виграти цей процес, наскільки довгим він може бути, і на підтримку яких стран можемо розраховувати, чи принаймні ви розраховуєте? Гаага, як міжнародний арбітраж, був визначений під час розгляду між фактично арбітражного господарчого спору між акціонерами і державою Росії. І я дуже радію цьому рішенню, бо це означає, що відповідальність є невідворотною. Відповідь на ваше питання щодо Криму складається для мене з двох частин. Позиція перша. Друзі, Крим не продається. І відповідальність за Крим не можна виміряти грошима. Не може бути так, щоб Україна отримала якісь гроші і відмовилась від Криму. Не дочекаються. Українська земля, українська територія і Україна не, ні, українська територія не продається. Крапка. Але є питання компенсації збитків господарюючим суб'єктам за конфісковане майно, Чорноморнафтогаз, військова техніка, ті чи інші там державні інституції, які отримали фінансові збитки. Позивачем має бути не держава Україна за компенсацію втрати Криму, як ви це сформулювали, я прошу пробачення за різкість, а господарюючі суб'єкти Чорноморнафтогазу. Щомісяця ми втрачаємо сотні мільйонів на тому, що крадеться український газ, коли інвестували держава України, українські платники податків в видобуток. Все, і на сьогоднішній день це звичайна крадіжка. І на сьогоднішній день я дав доручення, і Міністерство юстиції спільно з залученими іноземними партнерами, бо ми провели переговори, і у нас найкращі світові юристи будуть долучені до юридичного забезпечення цього позову, готують юридичні механізми захисту. Бо Україна буде використовувати всі засоби, які знаходяться в її розпорядженні, для того, щоб захистити національний інтерес. Пане президенте, якщо тут у нас частково вже Зураб піднімав питання люстрації, серед тих претензій до влади, які зараз виникають на хвилі емоцій якихось подій на Сході, є зрадники в силовиках, є корумповані чиновники, які були на Сході в областях, які є скрізь в Україні, які є в парламенті. Якщо відмотати ще раніше, то, зрештою, є ті люди, які безпосередньо винні за загибель людей на Майдані. Ніхто за непокаране за 7 місяців. Ніхто. Ви згадали про суддів, люстрацію суддів.
вони не можуть самі себе ілюструвати, вони не можуть самі себе покарати. Хто несе персональну відповідальність за те, що ніхто не покараний по всіх цих пунктах? І що треба змінити, щоб нарешті почались покарання зрадників, корупціонерів, вбивців? Відповідь буде складатися з двох частин. Позиція перша – ми маємо зробити перезавантаження. Ми достатньо докладно зупинилися на цьому. І перезавантаження правоохоронних органів, і перезавантаження суддівського корпусу, і перезавантаження місцевої влади. Де взяти? В Україні. Я можу навести приклад з президентської адміністрації. Президентській адміністрації штатна чисельність на 7 червня, коли я став після інаугурації, я сюди прийшов, у нас було 539 працівників. Одразу ж я видав указ, яким скоротив чисельність президентської адміністрації до 410. 120 людей майже було звільнено, подали позицію на скорочення. Не потрібно. Ми маємо працювати більш ефективно. Друга позиція. З тих, що залишилося 410, 70%, і це моє завдання главі адміністрації, які вже доведено і зараз реалізуються, будуть новими. Новими людьми, які не інфіковані старим бюрократичним вірусом. І вони будуть замінюватись абсолютно не по політичним мотивам. Ми хочемо побачити тут нові обличчя, які будуть жити і працювати по-новому. В чиновниках це вийде? Ні, це вийде скрізь. Третя позиція. Не маю жодного сумніву, що те, що ми з вами, те, з чого ви почали, відповідальність за події на Майдані, це також злочини, які не мають терміну давності. Перше. Ті рішення, які будуть прийняті, вони мають високу довіру не лише всередині суспільства, а й в світі. І саме тому під час переговорів з Генеральним секретарем Ради Європи Яглондом, я сказав, що ми і по питаннях злочинів на Майдані, і по інших питаннях, в тому числі і по діях 2 травня в Одесі, ми створимо, і створили вже, не створимо, а створили вже відбулося дві сесії, міжнародну слідчу, називають її комісію, там називається Investigation Panel, які будуть брати участь в розслідуванні цих злочинів. Я не знаю, чому там. Мене не задовільняють темпи розслідування, але той факт, що на сьогоднішній день поновлені всі кримінальні справи, які були припинені за останні там 2 місяці щодо учасників розгону Майдану, я вважаю, що це є правильні кроки. Коли порушені кримінальні справи і відсторонені 30 прокурорів, а я безпосередньо брав участь в цих так званих судових процесах, коли пачками пакували майданівців, які не мали жодного відношення до жодних злочинів. Ті прокурори, які виступали обвинувачами на цих процесах, відсторонені, проти них порушені кримінальні справи, вони будуть нести відповідальність. 11 суддів, в тому числі і ті двоє, з якими там, я брав участь в цих процесах, відсторонені, проти них порушені кримінальні справи, вони будуть нести відповідальність. Є певні терміни процесуальні. Є відповідальні за проти там, певних працівників правоохоронних органів, в тому числі їх керівників. 27 високопосадовців оголошено в розшук. Міжнародний розшук. Причому не просто Україна їх оголосила, а Інтерпол прийняв їх до розшуку. Порахував і відзначив, що аргументи, які представлені українською стороною, маючи на увазі доказова база, вона є достатня для того, щоб це включити в червоний лист Інтерполу. Там є прізвища багатьох відомих людей. І Захарченка, і Якименка, і інших. Частина людей, я теж про це маю чесно сказати, частина працівників Біркуту, частина працівників Альфа зараз героїчно воює на Сході. Я не виключаю, що по їх результатам в бойових операціях мені доведеться прийняти рішення про їх амнестування. Я думаю, що це теж буде справедливо. Вони кров'ю іскупили ту вину, і ми маємо дати цю відповідь їм. Може, реакція на п'яту колону, ви про неї так само згадали? Але вона буде покарана? Очевидно. Очевидно.
І на сьогоднішній день це я не можу там тиснути або там, вимагати від правоохоронних органів і від прокуратури цього. Ну, я впевнений, що сьогоднішнє керівництво Генпрокуратури це має в якості свого першого пріоритету. Бо Віталій Ярема весь час провів на Майдані. І є мій принцип був, знаєте, я не хотів призначати, от я не знайшов, нехай мене простять ті, хто образиться, але я не знайшов серед прокуратури людей всередині системи, які були б здатні продемонструвати нові якості прокурора. І я вважаю, що Віталій Ярема – це людина, від якої я чекаю і дочекаюся, я впевнений, цих ефективних дій. Я хотіла спитатися про межу компромісу у переговорах з Росією, якщо такі будуть, а вони повинні відбутися. Я зараз не про Крим, я зараз в питанні Сходу і в питанні ціни на газ. Коли настане час цих переговорів і де межа компромісу? В питанні Криму компромісу не буде. В питанні національних інтересів України компромісу не буде. В питанні територіальної цілісності України, її суверенітету, в питаннях незалежності України компромісу не буде. В питаннях ціни на газ компроміс буде. В питаннях економічних відносин компроміс буде. Якщо буде бажання його шукати, ми його знайдемо. В питаннях миру буде мир. Я впевнений в цьому. Пане президенте, як буде змінено відносини України, політику з тими західними країнами, які багато хто вважав природними союзниками України в боротьбі проти зовнішньої агресії, а вони поставилися, ну, м'яко кажучи, неоднозначно. Не надали, принаймні, тієї допомоги, на яку в суспільстві багато хто сподівався. Ну, вперше в житті я з вами буду сперечатися. Сподіваюсь на востаннє. І сподіваюсь на востаннє, так. Я хотів би сказати, що українській дипломатії, українській зовнішній політиці, і мені, як президенту, який відповідає за зовнішню політику країни, вдалося досягнути неможливого. Якби вам хтось сказав в січні, що Європейський Союз буде здатний консенсусом запровадити третій рівень санкцій, над вами б посміялися. Цей процес розпочався під час діалогу, коли ми створили новий формат, коли всі міністри закордонних стран країн Євросоюзу на зустрічі, тоді, в тому числі за моєю участю, ми випрацювали алгоритм, який призвів до такого результату. Немає, я вам стверджую, відповідально, як людина, як український президент, який також вперше брав участь на закритому засіданні Ради Європейського Союзу на рівні голів держав та урядів, немає жодної країни, яка би не підтримувала Україну. Ми сьогодні маємо, я сьогодні маю прямий діалог з усіма лідерами країн Євросоюзу, з усіма, всіма без виключення, для того, щоб координувати дії по захисту України. Наша мета, ще раз кажу, не враження опонента, захист України. На останньому засіданні були зняті економічні обмеження і ембарго на постачання до нас поліцейської і зброї, що не ушкоджує. Це важливо, бо до цього ми були обмежені в закупівлі. На координація країн Великої Сімки – це ж весь світ. Це ж Японія, Канада, Сполучені Штати. Вони говорять однією мовою. Позиція по Генасамблеї, позиція по Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй фактично призвела до того, що Росія, потужна Росія, опинилася в тотальній міжнародній ізоляції внаслідок цих дій. Тому я можу сказати зараз лише одне, що Україна сьогодні має надзвичайно високий авторитет в світі. Рівень уваги до України є надзвичайно високий. І ми здатні сьогодні вирішувати будь-які проблеми, які постають перед країною. Єдина проблема, Андрію, воювати за нас ніхто не буде. Захищати країну за нас ніхто не буде. Це справа наша, і ми це зробимо. Два місяці тому ми не мали армії. І сьогодні про це вже можна казати. В квітні-травні, вже навіть в квітні-травні, українська армія була зґвалтована, роззброєна, обезкровлена, деморалізована, без будь-якої волі до перемоги. На сьогоднішній день
ми маємо армію, дуже неочікувану для наших ворогів, які здатні виконувати будь-які бойові завдання. Подивитися на українських десантників. Подивитися, які неймовірні подвиги, з якими неймовірними результатами вони роблять, воюючи проти спецназу. Ви впевнені, що все, що вам доповідають із зони бойових дій, це правда? Я впевнений, що мені доповідають все. Бо я спілкуюся не лише з генералами. Я маю можливість перезвонити кожному командиру підрозділу, як президент. І я це роблю. Я маю можливість спілкуватися з волонтерами. І я доручив, щоб на наступному тижні відбулася зустріч президента з волонтерами. Не тільки тому, щоб обмінятися інформацією, а подякувати цим людям. Бо насправді армія перемагає тоді, коли вона має високий бойовий дух і надзвичайно високу підтримку в суспільстві. І волонтери є символом цієї підтримки. Тому я не закриваюся від інформації. Я маю можливість десь з другої до пів четвертої, в залежності того, як я повертаюся додому, півгодини провести в соціальних мережах. І я маю доступ до всієї інформації. І можу вас запевнити, що не, абсолютно не все, що пишеться в соціальних мережах, є правдою. Я з вами погоджуюсь, що у нас рівень підтримки України, Європи і світу, він дійсно безпрецедентний. Але знаєте, що страшно? Що, схоже, не дуже він діє на Росію. І хотілося б якогось заспокоєння, чи, як ви думаєте, чи піде світ і Євросоюз, зокрема, і ще далі у своїх санкціях? Чи є в нього ці важелі? Чи є бажання? І чим можемо ми теж відповісти, якими санкціями Росії, України? Є відповідальність і бажання допомогти Україні. Це принципова різниця. Не є бажання нашкодити Росії. Є бажання допомогти Україні. І вживаються санкції не тому, щоб нашкодити Росії, а щоб знайти чутливі сектора, чутливі підприємства чи чутливі галузі, чи особистості, які вплинуть на ті чи інші речі. А чому ми не дивимося таким чином? Друзі, війна йде насправді, а нам вдалося уникнути безпосередньо там широкомасштабної агресії, незважаючи на те, що і зброя, і окремі, вже не просто особистості терористи, а вже окремі підрозділи сьогодні перетинають кордон. Але, по-перше, вони бояться далеко заходити. Основна місце їх дислокації дій – це прикордонна буферна зона в межах до 20 кілометрів. І сьогодні це стримує і зупиняє їх. Да, були виведені з України буки. Да, сьогодні наших літаки підсвічують буками і панцерами, але вже з російської території. Звідси побоялися прибувати і вийшли. І, ну, я не хочу вам там детально розкривати, але я вам запевняю, що санкції проти Росії діють ефективно. Вчора відбулося перше засідання тристоронньої контактної групи, яке було присвячено експертам, які мають потрапити на місце катастрофи, та заручникам. Ми ведемо активно по широкому фронту роботу, в тому числі і дипломатичну, які забезпечать нам мирний процес. Але ні в якому разі не за рахунок інтересів України. Дякую, пане президенте. Я не прошу вас вигадувати що-небудь, щоб там не було. Але, будь ласка, додайте. Це закони додайте, принесли, додайте. Так що зараз приймемо ефірі, їх підпишемо. Дякую. Чи могли би ви додати українцям впевненості щодо осени, до економічного положення? Перше, Україна не залишається сама на сам своїми проблемами. Друге, восени буде новий парламент, який розпочне реформи. Третє, фінансове забезпечення реформ буде надано, в тому числі і за рахунок збільшення програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, незважаючи на протидію всередині Міжнародного валютного фонду, в тому числі, яка здійснюється і нашими російськими опонентами. Ми отримуємо нові позиції по збільшенню макрофінансової допомоги з боку Євросоюзу. Ми отримуємо нові кредитні гарантії, які отримуємо від Сполучених Штатів Америки. Ведеться дуже широка програма по співпраці з іншими країнами. Зокрема, я розпочав роботу по створенню спеціального фонду по відновленню інфраструктури Донбасу. Це буде не лише кошти українського бюджету, не лише благодійні внески, які ми спробуємо зараз організувати, але більшість європейських країн, Сполучені Штати Америки, Британія, Японія, погодилися зробити внески, які будуть вимірюватися мільйонами або десятками мільйонів
доларів, євро, фунтів, які дозволять нам полегшити тягар цього відновлення. І я впевнений в тому, що якщо є потужна команда, якщо є єдність, якщо нема популізму, якщо нема чвар всередині, якщо є бажання сьогодні захистити країну і відновити її, все в нас вийде. Немає жодного сумніву з цього приводу. Будете? Чи підписуємо? Ні, чекайте. Один важливий нюанс. Про гроші зайшло. Європа, наш бюджет, світ, це все зрозуміло. Як ви ставитесь до тези, що гроші на відбудову Донбасу мають дати ті представники великого бізнесу Донбасу, які останні 20 років з гаком жили з Донбасу, нажили свої капітали, і вони великою мірою були, сприяли розвитку тероризму на Донбасі. Вони мають чим поділитися. Всі, хто має відношення до розвитку тероризму на Донбасі, мають бути притягнуті до відповідальності. І ця відповідальність буде не лише фінансова, але й кримінальна. Друга позиція. Ми маємо стимулювати благодійну діяльність, які людина, яка просто не допоміг відновленню звільнених окупованих територій, має дуже поганий імідж, репутацію і все таке інше. Це обов'язок. Країна знаходиться в дуже важкій ситуації, і країна потребує на цю допомогу. Дуже важливо ставлення тих, хто живе зараз на Донбасі. Бо абсолютна більшість. Подивіться, за рахунок чого українська армія має сьогодні переможний наступ. Не лише за рахунок того, що бойова якість і бойові здатності українських частин дуже зросли. Не лише тому, що в інформаційній війні ми почали давати гідну відповідь. І на сьогоднішній день, вчора чи позавчора, але це знаходиться під моїм особистим контролем, відновилося мовлення 5-го каналу, ICTV, 1+1, українського першого національного каналу. Да. Першого національного каналу і Інтера, і в Донецьку, і Луганську. Да, було складно, щоб да, були технічні проблеми, да, були там спеціальні направлені передавачі, але це є першочерговим і робиться вже в перший день після звільнення околиць Донбасу. Скажіть, що показує закони? Закон про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2014 рік. А дайте мені ще розпорядження, яке я підписав раніше, але я декілька слів скажу і про нього. Це ті, що їхали сюди від Турчинова? Це ті, що їхали сюди сьогодні від Турчинова. Щось довгенько їхали. Турчинов зараз хворіє просто і знаходиться вдома, а не в Верховній Раді. Тому. Цей другий? Це закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів. Це те, що запроваджується там рента на залізорудне сир'ю. Поки що він дуже тонкий такий, але сподіваємося, що будуть зміни ще. Останні зміни. Дивіться. Він дуже не тонкий. Третє розпорядження, яке я хотів презентувати, ну, хлопці не занесли. Мною сьогодні підписано розпорядження про скасування численних пільг мешканцям елітних посілків Кончі-Заспи і Пущі-Водіці. Можу зараз порахувати. Перше, зняти позначку опублікуванню не підлягає і визнати такими, що втратили чинність. Подивіться, яка кількість розпоряджень президента всіх років. Це просто перерахування, яким надавалися пільги, які більше 40 з лишнім мільйонів гривень щорічно витрачалися на те, щоб забезпечити комфортне життя сотні людей. Я вважаю, що в умовах військових дій це аморально. Це рішення прийнято. Зараз воно колеги, це Клондайк для нас інформація. Чи ви кажете? Клондайк для нас відкрита інформація оця. Так. Знімайте грифи. Так, це ж. Так. Я думаю, що це теж означає жити по-новому. Тобто вони взимку платитимуть за газ ці 100, так, нарешті? Я думаю, ще влітку. Якщо газ буде. Якщо буде газ. Буде газ. Андрій, буде газ. Буде газ, буде реверс, буде мир, буде єдина об'єднана українська нація, буде суверенітет і територіальна цілісність. І ми будемо єдині і відповідальні за долю країни. Дякую вам.
Дякуємо, пане президенте. Дякую.